Прогноз погоди на 27 липня – середу. Схід сонця о 5 годині 24 хвилини, захід о 20 годині 32 хвилини. Місяць у тельці – продовження 23-ї місячної доби. За народним календарем 27 липня вшановується пам'ять преподобного Стефана Махришського – чудотворця. З цього дня починається спад літа, який продовжиться до 26 серпня. У цей час листя на деревах починає набувати осіннього забарвлення. У минулі часи помітили, якщо день 27 липня спекотний, сухий, то зима буде морозною і малосніжною. А ось якою буде погода 27 липня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 27 липня у Миколаєві та області на нас чекає ясна погода, без опадів. Вітер північно-східний – 2,4 метри за секунду. Атмосферний тиск – 760 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 37%. В Миколаєві нічна температура досягне 20 градусів вище нуля, а в день підвищиться до 23 градусів тепла. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується від 19 до 21 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 30-33 градуси тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!